ФОПам на першій та другій групі відновили обов'язок сплачувати єдиний податок. Що відбулося, розповідаю у цьому ролику. Додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі і не наробити помилок. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Для того, щоб отримувати безкоштовно юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Як ви всі знаєте, чудово, у нас є в податковому кодексі пільга для ФОПів на першій та другій групі, яка дає право не платити єдиний податок, ну і заодно не платити ЄСВ. І, відповідно, ця пільга не скасована, станом на сьогодні вона діюча. Але ви справедливо можете замітити, що і в електронному кабінеті платника, і в дії єдиний податок нараховується. Більше того, деякі районні податкові зловживають своїми правами і кажуть, що єдиний податок треба платити, а якщо не сплатите, буде штраф, пеня, а може навіть і позбавлять статусу платника єдиного податку. Тобто, як ми бачимо, в нас є норма закону, яка каже, що єдиний податок можна не платити. Це є досить однозначна норма закону, але виникають такі колізії. Але тепер ми маємо ще й одне додаткове роз'яснення податківців, яке кардинально міняє всю ситуацію і яке створює великі проблеми для ФОПів на першій та другій групі. Податкова у своєму листі каже, що якщо борг з єдиного податку виник, починаючи з 24 лютого, тобто з моменту початку війни, до 31 липня, то цей борг не є підставою для позбавлення статусу платника єдиного податку. Але знову ж таки, а що якщо борг виник після 1 серпня? 1 серпня, 1 вересня, 1 жовтня і так далі. В такому випадку очевидно, що вони цей борг можуть вважати таким боргом, що є підставою для позбавлення статусу платника єдиного податку. Хочу вам нагадати, що відповідно, якщо у вас 6 місяців нараховується борг, то вас можуть позбавити статусу платника єдиного податку аж на 12 календарних місяців, а цей час доведеться бути на загальній системі оподаткування і платити дуже високі податки. Отже, те, що ми бачимо зараз з історичної вже точки зору, що тоді, коли податківці нараховували єдиний податок в електронному кабінеті платника податків, вони вже приблизно готували свої якісь дії, як вони все одно ФОПів будуть зобов'язувати платити цей єдиний податок. Тому, починаючи з 1 серпня, скоріш за все, доведеться платити єдиний податок, враховуючи, що в нас є вже вересень місяць, його треба буде заплатити, в тому числі, трішки заднім числом. Зараз я, до речі, продовжу розповідати про те, які є в нас варіанти з цим всім, а поки що хочу вам анонсувати, що в нас є декілька вакантних місць на юридичне та бухгалтерське обслуговування для бізнесу, тому якщо ви шукаєте собі надійного партнера, наші контакти є під відео, а також на нашому сайті. Що взагалі зараз робити ФОПам на першій та другій групі? Варіант перший – це просто здатися, відповідно слідувати цьому роз'ясненню і не наражатися на проблеми, і починаючи з 1 серпня почати платити єдиний податок, знову ж таки, навіть заднім числом. Варіант другий – звичайно, що в когось позиція може бути принципова, і хтось здаватися не хоче, скоріш за все, на рівні закону ви праві. Але знову ж таки, податківці штраф будуть застосовувати, і вам потрібно бути готовим піти в суд і скасовувати цей штраф в суді. Знову ж таки, шанси не 100%, але досить високі, що цей штраф вдасться скасувати. Що стосується ЄСВ, то його і надалі можна не платити, поки що змін суттєвих немає. Що стосується єдиного податку на третій групі, його однозначно треба платити, оскільки він залежить від вашого обороту. Є дохід, є податок. Нема доходу, нема податку. Так само потрібно платити податки за найману працю, ніяких пауз, зупинок, пільг немає, і потрібно здавати звіти за найману працю щокварталу. До речі, хочуть змінити строк подачі звіту на місячний з 2023 року. Будемо слідкувати, чи приймуть цей закон, поки що його не прийняли, але нагадаю, що раніше вже треба було здавати звіти помісячно, потім реформували і змінили на поквартально. Скоріше за все, хочуть повернутися назад. Тим не менше, не переключайтесь, а зразу нажимайте на екрані на моє інше відео, в якому я розповів про всі нюанси та податкові новини станом на вересень місяць. Воно для вас буде корисним, тому побачимось в наступному ролику.